Отже, жіночі інтуїція підкачала. Слава Богу, ми не використали нашу підказку дівчат, наших подруг. Дівчат не використали. Вас віднині немає права на помилку. У вас є підказка один з трьох. Це допомога нашого комп'ютера. І вітання тобі, Сергію. З'являються твої друзі. Нарешті. Представ, будь ласка. Отже, друг мій Влад Дарвін, він же композитор, він же й співак, він ж він же учасник, Влад, він же й Дарвін. Він же й Дарвін, да. Вітаємо його оплесками. Далі. Так, познайомив нас мій старий друг, ну не старий, но бувший. Такий бувший. Молодой ще. Попав в категорію бувших. Він є головним хореограф-постановником «Фабрики 2». «Фабрики 3». І також він навчив мене танцювати сучасні танці. Це людина, яку я завдячую. Української «Фабрики зірок» ти маєш назвати? Української «Фабрики зірок». Окей. І Дмитро Скалозубов. Переможець багатьох співочих конкурсів. Наш спільний товариш з Аллою. Алла мене з ним познайомила. Дуже гарна людина. І Алла, і Дмитро. Окей, хлопці. Дуже приємно, що завітали до нашої студії. Чи знаєте ви якусь категорію? Категорію знаєте? Я думаю, що тренер. Тренера знаєте. Тренера, давайте, так. А ми будемо вибирати, кого Алла. А ми вибираємо. Можна Алла буде довіряти зараз Сережі? Ага, то я думаю, що ми виберемо юриста. Юрист! Категорія юрист! Тепер поясню, чому юриста. Мені здається, тут якби два варіанти. Так. Логіка пішла, давай. Так. Молодий чоловік з дуже веселою чолочкою, але дуже виглядить навіть... Номер 5, ви маєте на увазі? Так, номер 5. Або номер 6. Наші друзі знають приблизно? Ну, от я зараз звертаюся. Просто, зараз, да? Ви знаєте приблизно, хто юрист? Є, у нас є приблизно, версія у нас є. Є версія, дівчата? Є. Ну, як ми лопухнулись з барабанщиком, я думаю, у нас повинні бути взагалі заклинати. Дівчата вступили. І зв'язані руки. Зрозуміло. Ну так, приблизно. Отже, ну мені здається, що це, можливо, 6. Я ж такий прийшов бадьорий, думаю, зараз всіх відгадаю, а тут всі а юристи. Тут всі юристи. Отже, номер 6. Але спрацювали вдвох. 6. І номер 6, добрий день. Добрий день. Як вас звати? Олександр. Олександр, ви часто такий закритий? Могу відкритися. О, це бебань. Олександр. Знову закрився. Коленщикою. У вас серйозна робота? Достаточно. О. Він так... Достаточно. Я його боюсь. Він сказав... Я спитаю, що він юрист. Він сказав, достаточно мене. Мені здається, чи ви мене грузите на мастісті? Я навіть не знаю, чи я вас гружу, але то, що робота у мене серйозна і що можливо. Она достаточно серйозна, щоб назвати її серйозною, то да. Я почув тільки він таки мене грузить, я вам серйозно кажу. Я серйозно понял. Алла. Номер 6. Щоб довести, що наша передача дуже серйозна, в мене до вас є дуже серйозне питання. Власне, серйозно можете мені відповісти, чи ви серйозно юрист? Я вже боюся. Чи не серйозно юрист, да? Главное, чтобы у него не было наших паспортов. Проблема заключается в том, что в моей жизни очень много спорта. В частности, я чемпион Киева по футзалу. Поэтому сказать на то, что я юрист или не юрист, могут ответить только те слова, что в моей жизни все-таки больше закона, кодексов и других юридических актов. Поэтому да, я юрист. Олександр Дорошенко, юрист, отримав подарунок. Дякую, цей Олександр! Цей чарівний танок. І приносить нам 1000 гривень! Я даю вам 2500 гривень. Якщо ви правильно відповісте наступній категорії. Отже, наші категорії. Тренер з дитячого фітнесу. Ага. ГІС-програміст. Угу. Автоколорист. Угу. Вчитель музики. Угу. Кальянщиця. Що? Барабанщик, медсестра, адміністратор ресторану та спортивний реабілітолог. А можна використовувати в одному питанні там три... Підказки? Можна. Не будемо.
Категорія? Адміністратор ресторану. Отже, категорія адміністратор ресторану. Шукаємо адміністратора ресторану. Або звертаємося одразу до хлопців. Берем підказку. І що, Глеб Вікторович? Ні-ні-ні. Отже, ми беремо підказку хлопців. Берем? Берем! Ну, нам кажется, что это номер 10. Даже если она не администратор, то она очень хочет ним быть. Дима! А чому ви так впевнені? Можете мені розказати? Оля, похоже. Ну, от так і хочеться, щоб вона подійшла і сказала, вам курящий или не курящий зал? Влад, а ти який вибираєш, зазвичай? Курящий чи не курящий? Не курящий, голос береги. Голос. А ви? Ми всі не курящі. Всі не курящі. Ми всі спортсмени, танцюристи і співаки. Чому я вже бросив курити? Отже, хлопці пропонують номер 10. Ми можемо прислухатися до них, але можемо зробити свій власний вибір. Вона мені здається, трішки як офіціант, а потім адміністратор вона була, ніби в житті. Ну так, або адміністратор, а потім її понизили до офіціанта, якщо поганим була адміністратором. Алла, що ти думаєш? Алла, що ти думаєш? Запитаємося інтуїцію, бо да, інтуїція. Зараз логіка... тільки логіка працює. Ну, в принципі, чому? Такий адміністратор, ой, такий директор. Адміністратор. Адміністратор. Директор адміністратора. Такой директор адміністратор может быть. В принципе, я думаю, что все-таки у них есть какая-то история, они полностью нам не договаривают. Вот, вот улыбаются. Щось було. Хлопці, вся студія думає, що у вас з цим адміністратором щось було. Скажіть, чи це правда, чи ні? Ні, просто дрес-код, чорний ковбой. Дрес-код, все, нічого не було. Що, давай, Алла, нажимаємо 10-й номер, вибираємо. Давай 10-й. І це наша остаточна відповідь. То есть, якщо ні, то... То йдемо додому, так. То йдемо додому. Будеш відварити сьогодні. Направду, якщо ні, то йдете додому 100%, бо іншої помилки ви не можете допуститися. Ну, а хто тут ще може бути? Потім знаємо, так? Так. Номер? 10. Мої вітання номер 10, як вас звати? Богдан. Так, красиво. Тільки так. Зараз ми дізнаємося, чи вона нам дана Богом, чи то просто випадковість. Богдана, ви ходите по рестораціях? Зараз основна маса населення ходить по ресторанам. Ні, є домосіди, от як Серега. Сам готує яєчню зранку, в обід. Домосідов! Есть соседов, я там соседов.